13:50 на дільничній виборчій комісії номер 487-747 ховають їжу та напої. Продавчиня не з'являється перед камерою. На стендах та в холодильниках лишились соки та вода, коментує голова дільничної виборчої комісії Ганна Фальковська. До нас звернулися міжнародні спостерігачі, що на територію нашої виборчої дільниці працює буфет. Я як голова комісії відреагувала, ми визвали групу і наша заява в органах є. Буфет зараз зачинений. Зі слів Ганни Фальковської, повідомлення надійшло о 12-й. На питання журналістів, чому не відреагували самостійно, відповідає. Вони не працювали до цього часу. Вони просто чай налили. Був дуже великий об'єм роботи. Тому нам найголовніше було правильно організувати роботу наших членів комісії. На дільниці працює 14 членів комісії. Тут зареєстрована кількість виборців 2377. Дільниця номер 487-747 розташована в фойє Інституту права Національного університету Одеська юридична академія. Дільниця номер 487-748 розташована в тому ж подвір'ї. Тут, за інформацією з Фейсбук-спільноти «Миколаїв-спостерігачі 2019», перешкоджають діяльності журналістів. Дійсно, одна з членів комісії не дозволяла знімкувати стіл зі списками, закривала його від камери. Дар'я Лебідь, голова дільничної комісії, коментує. Забороняли столи знімати? Ну, можливо ж. Перший раз хтось і не знає, може тому і так і вийшло. Так, в цілому все в нас спокійно. Катерина Балєєва, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.